Яскравий мейкап та сяючі сукні. Конкурс «Міс Зіїд» розпочинається з виступів студентів та представлення журі. Ще до виходу на сцену 7 найкрасивіших студенток університету за кулісами діляться своїми емоціями. Емоції просто неймовірні, такий взрив емоцій і такий кіпіш, і насправді це дуже-дуже класно. Это, наверное, единственная сфера, в которой я еще не поучаствовала, так как я очень активная. Мне очень нравятся всякие мероприятия. И решила себе попробовать в конкурсе красоты «Міс Зіїд 2017». Перший вихід дівчат в українському вбранні. Яскраві віночки та вишиванки ручної роботи. Красуні ще раз доводять – українки – найгарніші жінки у світі. Невелика перерва, і дівчата перетворюються у справжніх професійних моделей. Демонструють вбрання відомої запорізької дизайнерки. Журі пильно стежить за кожним кроком конкурсанток. Також розповідають, якою повинна бути справжня «Міс Зіїд». Вона повинна бути красивою внутрішньо, не тільки внешньо, але й гармоніювати зі своїм внутрішнім світом, зі своїми ідеями, зі своєю філософією, перш за все. Вона повинна бути харизматичною, звісно, доброю і милою. Останнє дефіле – вихід у вечірніх сукнях. Після нього журі йдуть до іншого залу, аби обрати переможницю. Доки на сцені виступають університетські колективи. Організатори розповідають, готували дівчат до конкурсу 3 місяці. Всі вони заслуговують перемогти. Підготовка і участь в цьому проєкті «Міс Зіїд» дають почву для личностного роста, для того, щоб почувствувати себе дівчиною, красивою, самодостаточною. Нарешті журі готове оголосити переможницю конкурсу, але їх перервали. Хлопець однієї з учасниць вирішив зробити своїй коханій пропозицію. Діана Гайдаш отримала номінацію «Міс мого життя». Я хочу, щоб ти була моєю жінкою. І після такої романтичної пропозиції журі оголошує «Міс Зіїд». Нею стала учасниця під номером 5 Анастасія Кравченко. Всі учасниці отримали призи та звання. Кожна з них – королева. І кожній конкурс неодмінно додав впевненості в собі.